Кілька хвилин негоди, а збитків на мільйони гривень. Аномальний град розміром із м'яч для гольфа випав на Житомирщині та Вінниччині. Негода вирувала там напередодні ввечері. Градом накрило Бердичів та передмістя Житомира. Потрощені автівки, дахи будинків, вікна. Побривало лінії електропередач. Ремонтні бригади зараз відновлюють енергопостачання у 7 населених пунктах. Користувачі соцмереж виклали фото і відео в інтернеті з коментарями на кшталт «Із неба ніби каміння летіло». Деякі екземпляри були й до 200 грам. Ось півгодини, град ще не розтаяв. Ось такий, видно, що більше, ніж куріне яйце. На Вінниччині від стихії найбільше постраждали 6 сіл і райцентр Крижопіль. У селах Красносілка, Голубече, Тернівка, Сонячне, Залісся, Вигода, а також у самому Крижополі, крижані кулі пробивали дахи, вікна, навіть подвійні склопакети. Мешканці скаржаться, у багатьох господарствах градом побило птицю та навіть котів і собак. Люди не встигли заховати тварини, загнати автотранспорт під покрівлі. Грозова хмара зайшла зненацька. Синоптики таку нагоду не прогнозували. У райадміністрації вже підрахували. Матеріальних збитків – на мільйони гривень. Ми виходимо на масштаби 9,5 мільйонів, але це тільки покрівля, пошкоджена покрівля. Везуть матеріали будівельні з усієї області. Сільські ради вже готові приймати машини з шифером, оформлені акти завданих збитків. Відповідно до цих актів домогосподарства отримують кількість певного матеріалів. На щастя, постраждалих немає. Ліна Зеленська, Ірина Ісаченко, Микита Ісайко. Новини телеканал Інтер.